Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працюють Олександр Гордієнко та Тетяна Мисникова. І далі до головних подій дня. Федір Барна залишився виконуючим обов'язки директора комунального підприємства «Миколаївський міжнародний аеропорт». Депутати Миколаївської міської ради оголосили перерву в ході пленарного засідання 51-ї сесії. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Сьогодні відбулася 26-та позачергова сесія Миколаївської обласної ради. В порядку денному 45 питань, серед яких призначення Федора Барни на посаду генерального директора комунального підприємства «Миколаївський міжнародний аеропорт». Федір Барна залишився виконуючим обов'язки. Голова Миколаївської обласної ради Вікторія Москаленко увійшла до сесійної зали із 15-хвилинним запізненням. Починаємо 26-ту позачергову сесію обласної ради. Перші дві спроби розпочати сесію не вдалі. 26 та 36 депутатів. Сесія неповноважна. Третя спроба – 46 зареєстрованих 63. Сесія повноважна. Справа в тому, що ми сьогодні будемо голосувати за питання про призначення Федора Барни директором нашого комунального підприємства. Вважаю, що для того, щоб якісно і продуктивно він працював там, йому потрібно знизити навантаження. Тому я пропоную наступне – звільнити сьогодні Федора Барну з посади голови бюджетної комісії. Пропозиція щодо зміни складу вноситься на розгляд обласної ради виключно головою комісії. Підстава про те, що мене можливо призначить, буду вдячний, якщо підтримують призначення. Ну, ви знаєте, я не збираюся триматися за крісло, але, знаєте, на черговій сесії, я голова комісії, якщо мені доручить комісія візитувати за роботу саме комісії, ми підготуємося, і потім робити висновки, чи справляюся, чи ні. А пов'язатися з моїм призначенням, якого ще немає, це, знаєте, як в тому анекдоті, коли б'ють дитину... Рішення не прийнято. Депутати розглянули 7 питання порядку денного. Про призначення Федора Барни на посаду генерального директора комунального підприємства «Миколаївський міжнародний аеропорт». Федір Барна прозвітував про виконану роботу на підприємстві за час виконання ним обов'язків директора. За той час, 20 квітня 2016 року, керував підприємством, ми отримали сертифікат аеродрома 23 травня 2017 року. Сертифікат забезпечує обслуговування пасажирів та багажу, сертифікат обслуговування на пароні та місцях стояння повітряних суден, сертифікат на наземне адміністрування в аеропорту, сертифікат аеронавігаційного обслуговування в частині зв'язок навігації спостереження. До речі, саме цей сертифікат нам дозволив економити близько 2 мільйонів на рік. Слово взяв депутат Вадим Олабін. Федір Петрович Барна в настоящому моменту не відповідає вимогам кваліфікаційних характеристик професії працівників, які затверджено Міністерством транспорту України. Федір Петрович Барна по кваліфікації не може бути директором аеропорта, тому що на настоящий момент він не проработав в транспортній галузі, він повинен був пропрацювати не менше 5 років, у тому числі в авіаційній галузі не менше 2 років. Він не відповідає кваліфікаційним требуванням. Депутати голосують. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Вже вп'яте депутати Миколаївської міської ради оголошують перерву в ході пленарного засідання 51-ї сесії. Цього разу з 40 депутатів в сесійній залі залишилось 19, і сесія стала неповноважна. Понад 400 земельних питань не розглянули.
Пленарне засідання розпочалося 11:30. Міський голова Олександр Сінкевич нагородив представниць дівочої футбольної команди, які цьогоріч стали кращими на теренах України. Після цього в сесійній залі почали обговорювати порядок денний. Федір Панченко запропонував внести до нього питання про програму поводження з безпритульними тваринами. Згодом за трибуну вийшов директор комунального підприємства «Миколаївелектротранс» Володимир Євтушенко. Повідомив, що більшу частину виділених підприємству грошей витратили на ремонт трамваїв та анонсував презентацію договору щодо закупівлі 55 тролейбусів в кредит. Ми відпрацювали всі питання 30 мая. Ми відпрацювали всі питання, пройшли аудит, і 30 травня до нас приїдуть презентувати договір. Я б хотів запропонувати створити комісію і перевірити мою фінансову діяльність за рік. Комісію з наших представників міськради. Друге, я взяв записи, де колега Олег Солтис звинувачує мене, де ці гроші, де трамваї. Я хочу сказати, що вони як були 48 трамваїв, 42 з них щодня виїжджає в місто. При роботі Євтушенка... За роботи Євтушенка на сьогодні побудовано незаконно, без будь-яких дозвільних документів, за гроші комунального підприємства, якась мийка для трамваїв та тролейбусів. Так, техніка має виходити чистою, але це все має бути зроблено законно. Друге, якщо ви такий чесний та порядний депутат, то покажіть свій контракт всім присутнім і містянам. 45 тисяч у вас оклад, плюс 50%, і плюс премія 100%. У вас зарплата в районі 100 тисяч. Після цього Володимир Євтушенко і депутат Олег Солтис почали звинувачувати один одного в корупції. У мене на окрузі є общежитие. У мене на окрузі є гуртожиток, я також депутат Миколаївської міськради. Я сиджу в комісіях, приходять люди, скаржаться стосовно квадратних метрів. Я іноді приходжу на виконком і слухаю, як ці квадратні метри переходять. Я прошу створити таку ж комісію, щоб розібратись, які гроші йшли на гуртожиток в час, коли керував Солтис. Я вже 3,5 роки не працюю на комунальному підприємстві «Гуртожиток», і після мого звільнення борги там збільшились втричі. Ви це питання підіймаєте, і хто ставив директора, чия команда і чия політична сила допомагала тій жінці керувати гуртожитком, де з 12 більш ніж до 30 мільйонів збільшився борг. То вибачте мене, ви навіть порахувати не можете, ви не керівник і не фінансист. Ви перетворюєте земельну сесію на передачу к бар'єру. Тут виступила одна сторона, друга сторона, зараз підключаються експерти однієї та другої сторони. Будь ласка, коротко і по суті. Тролейбуси, трамваї повинні бути чистими. І пусть там обсуждають інші, як ви це зробили. Вам необхідно, щоб чистий парк виходив на лінію. Тому просто її зробите, якщо ви ще її не зробили. Я її зроблю. И сделайте, пускай это уже будем мы, это вы уже будете отвечать за то, что у вас на сегодняшний день без документов она не сделана, но вы пассажиров пустите в чистый транспорт. Прислухались депутати до пропозиції Ігоря Копійки. На наступну сесію міської ради підготувати проект рішення міської ради про створення тимчасової комісії, про яку казав Євтушенко, яка має перевірити діяльність двох підприємств «Миколаїв Електротранс» та «Гуртожиток». І висновки цієї комісії і дадуть нам результати того безладу, який зараз твориться. Дякую. Я пропоную надати зараз же протокольне доручення і припинити будь-які інсинуації. Олександр Сінкевич доручив розробити проект рішення апарату міськради. Катерина Балєєва, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні на тактичному полі 36-ї окремої бригади морської піхоти військовослужбовці долали смугу перешкод дистанцією 7,5 кілометри. Традиційно військові долають її перед складанням клятви морпіха та врученням беретів морського піхотинця. Долають смугу перешкод близько 130 військовослужбовців. На дистанцію виходитиме 10 груп по 10-12 людей в кожній. Головна ідея подолання цієї смуги – це підготовка наших воїнів до виконання надскладних бойових завдань. Сенс проходження, сенс цієї підготовки полягає в тому, що кожен морпіх розуміє, він на голову вище будь-якої перешкоди на його шляху. Смуга перешкод дистанцією 7,5 кілометрів поділяється на 8 різних локацій, які мають подолати військовослужбовці. Говорить Андрій Гнатов, командир 36-ї окремої бригади морської піхоти. По пересеченні
місцевості з природними і штучними перешкодами, які можуть зустрітися на шляху воїна під час виконання бойового завдання. Ну і, звісно, подолання водної перешкоди за допомогою плавзасобів і також вбрід. Кожна група стартує з різницею до 15 хвилин. На старті – друга група. Рушати за 5 хвилин. Молодший сержант Іван Голубничий говорить, настрій бойовий. ФІЗО було, підготовка, здавали ФІЗО, підходили до цього, тренувалися. Командири розказували, як це треба все проходити, в якому порядку. Тобто, морально настраювалися до цього. За хвилину до старту головний сержант Василь Коцуняк ділиться відчуттями перед доланням дистанції. Натхнення, бодрість і бойовий дух. Друга група рушила. Перша локація – загальновійськова смуга перешкод. Тут військовослужбовці долають протитанковий рів по колоді, траншею з водою, переповзання під колючим дротом, рукохід тощо. Бійці штовхають автомобіль КРАС. Далі перенесення умовних поранених. Долання водної перешкоди. Після виходу з води військовослужбовці долають дистанцію 40-50 метрів, переповзаючи. Група бійців робить погрузку та висадку з човнів, після чого штурмують територію, підіймаючись вгору. Долання траншеї. Далі команда біжить до фінішу. Молодший сержант Іван Голубничий говорить, складніше всього було нести пораненого. Ну, поранений – це не бревно, треба нести, щоб його не вбити по настоящим, і не був він поранений. Це було, мабуть, саме найтяжче, а ще дуже жорстко, дуже жорстко. Головний сержант Василь Коцуняк служить з 2014 року. Доброволець. Говорить, головне в доланні перешкод – згуртованість. Що братерство, згуртованість, допомога побратимів завжди не зайва. І вона тут присутня. Без допомоги побратимів такі перешкоди не долаються. Друг другу допомагаємо і друг другу виживаємо. Богдан Руденко – матрос, родом з міста Умань Черкаської області. Служить на контракті з 2017 року. Розповідає, як допомагали бійцю з групи під час долання дистанції. Допомога нашому побратиму Іванові Людмилі. Ми хотіли її всі разом з собою до кінця довести, але за станом здоров'я вона зійшла з дистанції, їй стало дуже зле. І це все, що найважче було. 23 травня до Дня морської піхоти відбудеться складання клятви морпіха та вручення беретів морського піхотинця тим військовослужбовцям, що подолали дистанцію. Вікторія Андрушків, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському музеї суднобудування і флоту відбулось засідання під назвою «Індустрія». Морського сервісу. Під час зустрічі представники суднобудівного та морського бізнесу домовились про співпрацю та підписали відповідний меморандум. Зустріч організували у рамках щорічного засідання Європейської морської спільноти. Мета – розвиток у Миколаєві морської галузі. Суднобудування, судноремонт для міста Миколаєва – це, на наш погляд, частина ДНК цього міста. І необхідність відновлення галузі, вона зумовлена, перш за все, потребами ринку і запитом самих підприємств. Під час засідання 9 організацій створили кластер морського сервісу та визначили пріоритетні напрямки спільної діяльності. Це серйозний проєкт, який має
на меті розвиток міста та повинен надати нам змогу залучити у місто Миколаїв серйозні інвестиції та створити декілька сотень або тисяч робочих місць. Захід проводиться вдруге. Минулого року компанії визначили одну з головних проблем галузі у Миколаєві. Проблемою номер один, так, яка вже обговорилась протягом року і про яку, я бачу, сьогодні планується продовжити обговорення і вже є практичні напрацювання, це перш за все підготовка кадрів. Підготовка виробничих кадрів. Це спільна проблема для більшості підприємств, які сьогодні працюють в галузі суднобудування. Аби подолати кадровий дефіцит, учасники кластеру відкриватимуть фахові навчальні центри. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Навпроти обласного палацу культури відбулася танцювальна акція та концерт, приурочені до Дня вишиванки. Участь в заходах взяли понад 1000 учасників. На площі фестивальній збирається молодь. Це дошкільнята, учні загальноосвітніх шкіл та студенти. По всіх закладах освіти сьогодні пройдуть схожі акції. І гасло цієї акції «Вишиванка об'єднує всіх». Навколо фонтану вишукались хлопці з українськими прапорами. Учасники готуються до флешмобу. Всі в вишиванках. Сьогодні я в народній вишиванці. Пробула сьогодні, щоб станцювати флешмоб разом з іншими на тему української вишиванки. Для мене це символ України, української мови, українського народу. Він означає патріотизм людини. Танець був не дуже складний, танцювали багато людей. Мені сподобалось, да, дуже. Тому що багато позитиву, танцювали багато людей, всі сміялися, раділи. Після танцю почався концерт. Під час заходу люди могли ознайомитися з виставками народної ужиткової творчості учнів різних шкільних та позашкільних навчальних закладів. Олександр Гордієнко, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. І поки це все, наступний випуск дивіться о 20:30. На все добре!